Ми продовжуємо. Україна на порозі епідемії грипу. Поки усі медіа лякають новим коронавірусом із Китаю, багатьом людям не вистачає уваги на звичне та, здавалося б, просте. А вірус цього року дуже страшний, ускладнення тяжкі. Ситуація погіршується ще й звичкою наших громадян лікуватися самотужки. Тож, як вберегтися від хвороби та як не витрачати шалених грошей на фуфломіцини? Давайте подивимось. Так. Поличка Ірини забита медикаментами. І тут переважно антибіотики. У дівчини двостороннє запалення легенів. Зізнається, по медичну допомогу вчасно не звернулася. Думала, впорається сама. Я до останнього питалась, як би, народними методами лічитися, але я зрозуміла, що не в цій ситуації. А ця ситуація – пневмонія, як ускладнення після грипу. І такими, як Ірина, черкаська інфекційка переповнена. Практично всі вони починають займатися самолікуванням або лікувалися по телефону у сімейного лікаря по тій простій причині, що вони можуть, що вони просто не можуть записатися на прийом до сімейного лікаря через те, що там переповнені прийоми. А все тому, що Україна на порозі епідемії грипу. Школи і дитсадки масово закривають на карантин. Захворілих від початку сезону понад 2 мільйони. Є померлі від ускладнень. 4 смерті зафіксували тільки за минулий тиждень. І специфіка цьогорічного штаму грипу не залишає часу на зволікання. Стан пацієнтів швидко переходить у тяжкий. Вірусна пневмонія, кажуть лікарі, може з'явитися вже за кілька днів після перших симптомів. А це значить, що саме лікування може стати фатальною помилкою. Всяка епідемія інфекційних болезней дуже часто визиває людей определеною панікою. Це генетично заложено, це правильно. І на цій паніці щосезону добряче заробляють продавці ліків. А от голод, хліб дорожає. Налітай, покупай. То же саме здесь. Це просто використання ситуації тим, які з товару. Виробники пігулок всі як один обіцяють швидко поставити хворого на ноги. Лікарські засоби, які знімають симптоми захворювань, простудних захворювань та грипу, вони дуже гарно діють, але з ними треба дуже обережно користуватися. Справа в тому, що вони грип і застуду не лікують, вони просто знімають симптоми. Тобто людина себе відчуває відносно нормально, але вона як хворіла, так і продовжує хворіти. Наковтавшись порошків і льодяників, людина просто не помічає, як хвороба прогресує. Можна дійсно втратити час і довести хворобу до дуже серйозного стану, коли вже, можливо, навіть нічого й не допоможе. А ще хворі легко витрачають гроші на препарати з недоведеним ефектом – гомеопатичні засоби, імуностимулятори та противірусні. Лікарські засоби, які називають противірусними, вони насправді не є противірусними засобами. Ну, якщо це просто сказати, оцей лікарський засіб, він конкретний вірус не вбиває. Но возникает следующий вопрос. Если это фуфломицины, если они не работают, то почему они зарегистрированы нашим Министерством здравоохранения, почему они все имеют регистрацию как лекарственные препараты, почему они продаются в наших аптеках и свободно рекламируются? Це питання поки що відкрите, але при цьому такі препарати не рекомендує і вітчизняний МОЗ. Їх давно не сприймають серйозно також іноземні лікарі, хоча українські колеги іноді таки призначають противірусні або імуномодулятори. Буває так, що врач назначає, даже врач, такі вещи. Да, якщо він бачить, що пацієнт тривожений, пацієнт дуже хоче чимось лічитися. Пацієнту кажеться, що треба щось робити, і він не приймає відповідь. Йдіть додому, просто відліжіться, просто збивайте температуру, якщо вона висока, приймайте більше чаю, більше пійте жидкості, провітрюйте, і все пройде само. Таку відповідь часто чують і пацієнти в Бельгії. Він мені не хотів перших 2 тижні виписувати нічого серйозного, казав, має і так пройти там через деякий час, якщо вже ні, то вже будемо щось радикальніше. Це українка Ірина Козинська. Живе в Брюсселі уже 8 років, каже, хворіє рідко. Раніше привозила ліки з України, а вперше до місцевого лікаря потрапила нещодавно. В кінці вересня я застудилася. Десь на середині тижня я зрозуміла, що мені так уже погано, у мене така була
слабкість, голова боліла, почала кашляти, горло почало боліти. Проте медик виписав Ірині лише краплі від нежиті та аналог парацетамолу. Я повернулася в наступну середу, тому що мені не стало краще. Він сказав, ну я тобі ще не буду виписувати антибіотики, попи ще дефальган. От і будь вдома, в теплі, багато пий води. І повернешся до мене знову в понеділок. Ірина через такий підхід засумнівалася в компетентності лікаря. Я думала, може він щось мені таке більше ефективне дасть. Проте лікувати грип і застуду парацетамолом – звична практика в Бельгії, розповідає лікар Ян Ван Хуверт. Каже, противірусні препарати тут не призначають. Вони мають побічні ефекти. Зазвичай під час грипу ускладнення викликає не вірус, а бактеріальна інфекція. І в таких випадках треба приймати антибіотики. Та навіть з антибіотиками тут обережні, призначають їх лише за ряду умов. Наприклад, якщо температура вище за 38,5 градусів, тримається 4 дні, якщо виявлено інфекцію. Якщо симптоми вказують, що захворювання бактеріальне, а зазвичай про це свідчить колір слизу, то ми можемо призначати антибіотики. Але перед цим обов'язково беремо зразок і надсилаємо в лабораторію на аналізи. І якщо він позитивний, стрептокок або що, лише тоді виписуємо. У результаті лікувати застуду та грип бельгійцям недорого. Та й карантинів через грип у школах тут давно не було. Я вже працюю понад 40 років, і на моїй пам'яті реальних епідемій у нас тут не було. Тож рекомендація і європейських, і українських лікарів одна. Заощаджуйте гроші і не зловживайте непотрібними медикаментами. А краще вчасно звертайтеся до фахівців. Феруза Бегматова, Олена Абрамович, Станіслав Кухарчук, Сергій Місаєдов. Подробиці тижня телеканал «Інтер».